Ага. Страшно, дивіться. Це капець. Ми знаходимося зараз в Херсоні, це район Карабельний, так? Тут вода була. Більше 10 днів назад ми тут каталися на лодках. Ну, каталися, це так сказати, не каталися, ми рятували тут життя людям, да? Тому що дуже багато було затоплено будівлі, і люди просто сиділи на дахах, і ми їх знімали. Оце будинок, яким ми почали допомагати людям, ну тут повністю, як вода була повністю. Вище від ліва, да? Ага. Зараз ми пройдемо, побачимо. Наша команда сьогодні тут вже почистила. Не до кінця, ще ми продовжуємо все чистити. Ну, щоб ви зрозуміли, тут ну, бруду було повністю. І тут була вода. Ми вбираємо зараз воду, ми чистимо повністю весь мусор, да, все сміття. А його тут дуже багато. Цю всю мебель просто її треба викидати. Всі двері, тобто це повністю все треба виносити. Тому що воно вже повністю не годиться. Тільки треба його на мусор. Це люди... які ціле життя працювали на цей будинок. Воно все зруйновано за якийсь такий один миг. Це наша команда разом з церквою Скінію. Ми допомагаємо тут людям, повністю вбираємо все сміття. Запах такий ну, дуже тяжкий. Да? І коли ти виносиш ці речі і бачиш дитячі, якісь нагороди. Люди все життя до чогось йшли, будували цей будинок, вони займалися своєю справою. Діти ходили в школу на змагання. Ну, їхнє життя стало на паузу. Да? На ту паузу, і вони не розуміють, що робити далі. Наша задача – підтримати їх обов'язково, допомогти. Тут просто був диван, і тут ще нічого, ми, ну, якби це вже зараз власниця будинку, все сюди, все, що вже підсохло, поклала сюди. Тут туалет, душова кабіна, пральна машина. В цій кімнаті ми її вже фактично вичистили. В цій кімнаті опала штукатурка, тут було дуже багато гіпсу, штукатурки, одягу багато. Ось тут, в положенні на от такому на вікні, скажімо так, було ліжко-полуторка з матрасом, з усім. Вудочки, все було просто розкидане, крупи, просто ми дуже багато мішків звідси вже винесли. Це вже я трошки почистила з ковра рештки штукатурки, тепер нам треба винести цей коврик. Поздувався ламінат, меблі вже, я не знаю, чи з них щось буде. Техніка, тут все, коротше, клавіатура, монітори, вже все в бруді, просто все в мулі. І зараз будемо далі закінчувати. І це поки що повністю, майже повністю почистили лише одну кімнату. Я хочу казати всім, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до тих, хто допомагає. Дуже важливо кожного допомога. Я хочу, щоб весь світ прокинувся і допомагав. Я, в принципі, не очікувала просто, що так буде важко, фізично важко, тому що все це треба витягувати, все важке просто. Штукатурка впала, гіпсокартон, і це все пакується в мішки, і це все витягується. І фізично важко. Люди самі за свій кошт ніколи в житті цього не відбудують і не відновлять. Тому дуже важливо, щоб приєдналися всі. Разом ми сила, разом ми переможемо. І ми знаємо на 100%, що з нами Бог. Тому що з нами правда.